Живі гроші замість субсидій. З 4 березня понад 2 мільйони пенсіонерів почнуть отримувати гроші на оплату комунальних разом із пенсією. Ще понад мільйон громадян зможуть забрати монетизовані субсидії в Ощадбанку. Президент Петро Порошенко провів нараду з профільними міністрами і офіційно запустив програму. Саме зараз о 15:42, 6 лютого, ми з вами запускаємо довгоочікувану систему монетизації субсидій, тобто грошових виплат малозабезпеченим верствам населення. В середньому розмір виплати складає 1500 гривень. І після того, як отримувач субсидій розрахується за спожиті послуги, кошти готівкові залишаються в його розпорядженні. Економиш газ, поповнюєш свій бюджет. Монетизація субсидій в першу чергу спрямована на те, щоб підтримати соціально незахищені верстви населення, підкреслив президент. Тепер ці гроші отримують люди, а не облгази, які за останні роки призвичаїлися завищувати суми в платіжках, аби доїти державний бюджет. А хтось дозволяє собі це все перекреслювати і виставляти захмарні рахунки, це є неприпустимо. Тому і незаконно. І незаконно. І люди не будуть платити за них, і ми захистимо людей. Від березня система зміниться для понад 3 мільйонів домогосподарств. Пенсіонери почнуть отримувати кошти разом з пенсією або на картку, або у відділеннях Укрпошти. Решта ж громадян, які потребують допомоги держави, зможуть забрати готівку на комунальні в будь-якому відділенні Ощадбанку. До 20-го вони повинні бути розплатитися за житлово-комунальні послуги. З 12-го вони можуть прийти в Ощадбанк, пред'явити паспорт, отримати кошти і прямо там же в Ощадбанку вони можуть розрахуватися за житлово-комунальні послуги, не відходячи далеко. Діятиме ця система за жорсткими правилами. Той, хто прострочить платежі, буде позбавлений права на відшкодування. Натомість держава зобов'язується за рахунок «Нафтогазу» в найкоротші терміни забезпечити громадян лічильниками. Коли програма монетизації запрацює на повну силу, вона дасть ефект колосальної економії і контролю за бюджетними грошима, переконує прем'єр. Раніше кошти ходили на папері. І дуже важко було проконтролювати, наскільки вони ефективно використовуються, наскільки ми адресно доходимо до тієї людини, яка їй потребує цю допомогу. Основна ж мета програми – допомогти найбіднішим. Це один із кроків стратегії із боротьби з бідністю в Україні, пояснив президент. Ми довіряємо людям. Це є ключовий меседж, в тому числі і монетизація субсидій спрямована на подолання бідності, боротьбу з бідністю, коли гроші, які зекономлені, залишаються в розпорядженні малозабезпечених і підвищують їх рівень соціального захисту. Але найбільший ефект дасть складова антикорупційна. Мільярди гривень, які зараз держава переплачує облгазам, залишаться в бюджеті і зможуть бути спрямовані на розвиток економіки і на підвищення соцзабезпечення найменш захищених верств населення.